Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами працы Дмітрый Гурневич, а сёння на сувязі са мной з Украіны Михайло Самус з Цэнтру даследавання арміі, разбраення і канверсіі. Прывітанне, пане Михайло. Доброго дня. Мы паговорым сёння пра напружаную сітуацыю ва Ўкраіне і інфармацыю пра тое, што з дня на дзень у любы час можа адбыцца ўварванне расійскіх войскаў, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі, так некаторыя кажуць, у сувязі з тым, што на памежнай тэрыторыі паміж Беларусі і Украінай з'явілася вялікая колькасць расійскай тэхнікі. Афіцыйна гэта тэхніка навучання, якія пройдуць з 10 лютага па 20 лютага. І от сёння спадар Михайло якраз МЗС Беларусі заявіў пра тое, што ніякага нападу ніколі з боку Беларусі ва Украіну не будзе. Ці вас такая інфармацыя, напрыклад, як украінца і таксама як эксперта, супакоіла? Ну, звісно, з 1999 року, коли було створено союзну державу Республіки Білорусі, Російської Федерації і створено військове угруповання Республіки Білорусь і Російської Федерації, Україна сприймає територію Білорусь як загрозу, як воєнну загрозу, оскільки у загрозливий період та воєнний час під час збройного конфлікту по всім документам союзної держави Збройні сили Білорусі стають частиною Збройних сил Російської Федерації і, очевидно, що будуть управлятися не з Генерального штабу Республіки Білорусь, а з Генерального штабу Російської Федерації. Особливо після серпня 2020 року, коли, очевидно, Лукашенко вимушений був вже піти на повний аншлюз Республіки Білорусь з боку Російської Федерації, Україна і Збройні сили України оцінюють територію Білорусі як інтегральну систему чи інтегральну частину системи воєнної машини Російської Федерації. Я думаю, що це справедливо, оскільки будь-які розміщення, наприклад, сил спеціальних операцій Росії, авіації Росії, ракетних військ Росії, розвідки Росії, вони можуть бути використані з території Білорусі. І я не впевнений, що керівництво Білорусі може цьому завадити якимось чином, якщо Росія вирішить використовувати цю свою військову техніку проти України. Я сподіваюся, що білоруси, власне, білоруські збройні сили дійсно не будуть брати безпосередньо в агресивних діях і переходити кордон, але стосовно забезпечення допомоги, підтримки російських військ і особливо надання інфраструктури військової, як аеродромної мережі або місць розташування сил спеціальних операцій чи розвідки, я думаю, що білоруське керівництво надасть свою територію без проблем. Вот как раз сегодня была информация про то, что российские войска разместились за 200 километров от Киева, это на белорусской территории, здаецца, каля Рэчыцы. Ну, калі столькі тэхнікі нацягнута ў Беларусь, тады, на вашу думку, навошта гэта ўвогуле патрэбна менавіта з беларускага боку для Росії або і для Білорусі у тим ліку? Якщо говорити про сучасну воєнну операцію, то, звісно, вона не буде проводитися лише сухопутними військами. Тобто сухопутний контингент і компонент, фаза – це остання фаза в сучасній військовій операції. Перш за все, звісно, йде інформаційна фаза кібернетична, яка вже розпочалася давно і триває постійно. От кібернетична остання атака була масована проти українських державних органів і сайтів буквально тиждень тому. І очевидно, що це була російська атака. Як правило, на фоні інформаційної кібернетичної фази проводиться радіоелектронна фаза, коли з впливом радіоелектронних засобів придушується система управління державою і військами. Потім починається ракетна фаза, коли знищуються вже фізично командні пункти системи управління державою і військами. І, що важливо, система протиповітряної оборони для того, щоб мати панівне становище у повітрі. Після того лише починається повітряна фаза, коли вже авіація починає знищувати все фізично, війська і важливі об'єкти. Сухопутна фаза лише остання. Дійсно, через географічні умови сухопутний наступ з території Білорусі не є досить комфортним для військ. А от проведення всіх попередніх фаз, про які я розказав, і кібернетична, і радіоелектронна, і ракетна, авіаційна, дії сил спеціальних операцій розвідки з території Білорусі є дуже
вигідними для Росії, оскільки таким чином Україна фактично зі сходу, з східного кордону до західного кордону, з території Республіки Білорусь може і прострілюватися ракетною зброєю, і авіацією діяти на всю глибину території з півночі на південь. І фактично таким чином Росія досягає огинання території України з боку Республіки Білорусь повне, якщо мати на увазі ще й південь, там з Придністров'я, потім іде окупований Крим, Чорне море, Донбас окупований і східна частина, там де безпосередньо стоять російські частини близько до кордону. Фактично, ми можемо говорити про оточення України, і з території Білорусі найбільш ефективно будуть проводитися такі операції, про які я казав, оскільки на території Білорусі там, мені здається, для російських військ буде найкомфортніше знаходитися, бо і в Чорному морі, і на окупованому Донбасі, і навіть в Придністров'ї російські війська не зможуть так вольготно себе поводити, тому що там буде абсолютно очевидно протидія українських військ. Що буде, коли з території Білорусі полетять ракети і авіація? Оце запитання. Бо для України це буде означати, що треба якось оборонятися і, можливо, наносити удари по території Білорусі. А це питання вже двосторонніх відносин з білоруським народом, бо все ж таки можемо говорити про Лукашенка, його режим, але ми говоримо про братній білоруський народ. І тут виникає велика проблема саме для Збройних сил України, як вести в себе в цій ситуації. Ну, наколькі вы самі мяркуеце, гэта вся эта, скажем, ситуация, это блеф Путина, каб просто прымусіць Байдена сесть за стол перамоваў, выгандліва для Расіі нейкія уступкі, ці ўсё ж такі існуе рэальная пагроза, таму што тут нават експерты ў розных краінах, яны неадназначныя. Дійсно, з військової точки зору Путін і Росія готові хоч зараз нанести удари, у них вистачає сил, авіації, ракет для того, щоб розпочати широкомасштабний наступ. Вони готові до цього насправді не сьогодні і не вчора, а десь з середини 16-го року, коли вони створили військову інфраструктуру поблизу українських кордонів, коли вони розпочали війну в 14-му, потім вони 2,5 роки будували 3 нових армії. Це першу танкову, 20-ту зі штабу в Воронежі і 8-му армію зі штабом в Новочеркаську. Власне, ця армія керує окупаційним контингентом на Донбасі. Тобто, коли були створені ці 3 армії, можна було вже, ми, наприклад, заявили, що з цього моменту Росія готова до проведення широкомасштабної операції проти України, особливо маючи ще в умі те, що Росія має потужний контингент в окупованому Криму, там і військово-морські, і ракетні, авіаційні, і сухопутні сили стоять. Тому з військової точки зору Росія готова. З іншого боку, я не можу знайти для себе пояснення позитивного результату і позитивної мотивації Путіна, що він може досягти за рахунок проведення такої широкомасштабної операції, бо в будь-якому разі це буде не 14-й рік, це буде велика війна, це будуть тисячі гробів і в сторону Росії. Не тільки це буде катастрофа для України чи Європи, це буде катастрофа для самої Росії. І наскільки я розумію, головне завдання Путіна все ж таки це зацементувати, зміцнити свій режим на максимально довгі роки, зацементувати його на все фізичне життя Путіна. Чи зміцниться положення режиму Путіна, якщо він почне війну проти України? Я не впевнений, тому що в самій Росії можуть виникнути непередбачувані проблеми, в тому числі соціально-економічні, які можуть прорости в якийсь політичний протест, тим більше тим, що Путін затирає опозицію в Росії, вона все рівно залишається, опозиційність, її не можна затерти просто так. Білоруський народ це показав у 2020 році, що скільки б ти не затирав опозиційність в політичному сенсі, насправді то протест він живе в самому народі. Якщо цей джин буде випущено в Росії, я не впевнений, що Росія взагалі залишиться існувати в тому вигляді, в якому вона є, а тим більше, що Путін виживе, чи його режим залишиться стабільним. Тому у мене поки що немає пояснення з точки зору позитивної мотивації Путіна для проведення такої операції. Тому я схиляю все ж таки до думки, що дійсно він
хотів би для того, щоб зміцнити свій режим, він хоче добитися від країн Заходу підписання договору, в якому було би гарантовано абсолютно не вступ України до НАТО чи щось там таке, а гарантовано не втручання Сполучених Штатів в ситуацію в Росії на довгі роки вперед. Тобто, щоб Сполучені Штати і інші країни Заходу не підтримували опозицію, не підтримували вільну пресу, не підтримували будь-яке вольнодумство, як це вважає Путін, а просто прибралися звідти і повністю всю ситуацію тоталітарно Путін контролював аж до кінця своїх днів. І я думаю, в цьому є головне завдання режиму Путіна, в тому числі з використанням українського фактору. Ну, тим не менш, російська пропаганда весь час показує якби і російську армію, яка вона сучасна, яка вона модернова, яка вона може побити будь-яку державу у світі. Скажіть, як з 2014 року українська армія змінилася у гіпотетичному конфлікті, скажімо, там з Росією чи разом супольно, не дай Бог, з Білорусю, так само, наколькі шанси в ogóle є оборонити свою територію? Армія змінилася радикально, тобто до 2014 року українську армію фактично знищували. Українські політики взагалі не розуміли, навіщо вона треба. Нагадаю, при Януковичу Україна оголосила нейтралітет і позаблоковість, тобто у нас офіційно було проголошено, що ми не будемо вступати в будь-які блоки. Звісно, що Путіну це дуже подобалося, і він фактично вже розглядав Україну як свою територію, в якій він за потреби може розмістити і війська, і ракети, і все, що завгодно, але офіційно ми оголосили нейтралітет. За умови нейтралітету Янукович пішов шляхом руйнації армії, було скасовано призов, було взагалі скорочено армію до мінімальних показників, бюджетування армії не було, закупівель жодних нової техніки не було, і тому на 2014 рік армія підійшла в дуже поганому стані. Зараз ситуація абсолютно інша. У нас бюджет 5% ВВП, більше ніж в країнах НАТО. Йде постійне оновлення військової техніки, озброєння. Нам нарешті йдуть уже західні озброєння. Моральний дух дуже високий. Більшість українських військовослужбовців пройшли реальні бойові дії. Що важливо, українські офіцери і генералітет, нові командувачі, які зараз стоять на чолі армії, вони також є бойовими генералами, а не тими, що виросли в штабах чи на паркету. І тому якраз армія готова до війни. Єдина проблема технологічна в тому, що у України, на жаль, поки що немає достатньо протиракетних засобів. Тобто ми говорили зараз про ракетну загрозу з боку Росії. Очевидно, що нам треба мати протиракетну оборону. Протиповітряна оборона проти традиційної авіації у нас досить ефективна. А от протиракетна – це об'єктивно, оскільки протиракетна оборона є лише у Сполучених Штатів і фактично у Ізраїля. Інші країни дуже обмежені в цих питаннях. Ну, наприклад, і в тій же Польщі навіть протиповітряна оборона набагато слабкіша зараз, ніж в Україні, бо там є свої проблеми. Радянську зброю системи вивели зі складу, а західну закупили, але дуже з запізненням, і поставки будуть лише через кілька років, тому зараз такий пробіл. Тому ще раз підкреслю, що наступ Росії в будь-якому разі призведе до величезних негативних наслідків для самої Росії. І тому я стверджую те, що Путін може дійсно зараз блефувати, звісно, використовуючи реальні війська і демонструючи реальну готовність до наступу, бо він, окрім сухопутних військ, він стягує авіацію, ракетні війська, розвідку і сили спеціальних операцій, тобто всі сили до кордону з Україною, демонструючи, що цей наступ є реальність, що це реальна підготовка, і він показує всі ознаки підготовки до конфлікту, хоча, як правило, цього намагаються уникати, навпаки, маскувати підготовкою до війни. Він навпаки демонструє всі ознаки того, що він йде по останньому, найгіршому сценарію. Я сподіваюся, що оця така демонстративність, вона є ознакою того, що це може все-таки в кінці кінців бути блефом, але звісно, що це гра дуже небезпечна з боку Путіна.
Як ви оцінюєте білоруську армію? Не з відкритих криниць або з яких власних назирань, з власної інформації, тому що Олександр Лукашенко вельми часто полохає, що ось от зараз показала місія ДКБ в Казахстані, що ми такі з Росії, вічно підкреслюємо, ми з Росії такі моцні, дадим любому отпор, білоруський солдат. А що думають в Україні на цей конт? Ну, якщо говорити, якщо Збройні сили Білорусі будуть частиною Збройних сил Російської Федерації, то дійсно білоруські військові будуть забезпечувати, я вже сказав, просування російських військ по території Білорусі, розташування, охорону. Я сподіваюся, що білоруське керівництво не наважиться застосовувати їх за межами Білорусі, тобто або проти Польщі, країн Балтії, або проти України. Справа в тому, що ми, коли оцінювали навіть ще навчання Запад 2017, коли вперше було нові 3 армії випробувано, і коли ми якраз і сказали, що от Росія тепер уже готова до широкомасштабної операції, тоді якраз розігрувалися сценарії, коли територія Білорусі буде використана для нападу на країни Балтії і Польщу. І тоді білоруські сили, в принципі, передбачалося, що вони будуть забезпечувати просування і знаходження російських військ на території Білорусі. Тому я би так сказав, білоруська армія, оскільки білоруси традиційно дуже добрі вояки, я впевнений, що вона може бути доброю, вона буде колись дуже позитивною саме з точки зору захисту національних інтересів Білорусі. Але зараз, на жаль, Збройні сили Республіки Білорусь, вони захищають більше інтереси Росії і Лукашенка, а не національні інтереси Білорусі. Тому тут говорити про якість Збройних сил дуже важко, оскільки в будь-якому разі, як будуть виконуватися рішення, накази, які ці накази будуть. Можливо, білоруські військові не будуть виконувати злочинні накази і, наприклад, діяти агресивно проти України. Це може навпаки призвести до негативного результату для Росії. Тому я би так сказав, що я би хотів, щоб ми були союзниками з Республікою Білорусі. Збройні сили Білорусі були нашими союзниками. Це насправді не лише геополітична мрія, а й моя особиста мрія, щоб так сталося. І ось у Білорусі білоруська пропаганда, докладно пропаганда Білорусі, бо вона хоча й антибілоруська, як некоторі стверджають, каже про те, що якби ну усе за того, що Україна хоче у НАТО. От тому якби весь цей конфлікт. Ці сапраўды вырашыла б для Украины многія праблемы з Росією, вступлення у НАТО, і наколькі ви оцінюєте гэты працэс як рэальны? Проблема в тому, що НАТО, на жаль, допустило величезну помилку у 2008 році, в квітні 2008 року на Бухаресті в саміті, коли рішення фактично було вже прийнято про надання плану дій щодо членства, Member Action Plan для України і Грузії, але Путін особисто прибув на цей саміт в Бухарест, провів ряд переговорів, і Німеччина, і Франція, Меркель і Саркозі на той час заблокували ухвалення рішення стосовно надання Member Action Plan. І я впевнений, що це рішення якраз і призвело в наступному до величезних трагедій. Тобто Путін побачив, що НАТО не має рішучості дійсно протистояти його агресивним діям. Він відчув, що він господар на пострадянському просторі, і це було в квітні 2008 року. Буквально через пару місяців розпочалась війна Росії проти Грузії, а в 2014 році, після того, як Янукович втік після революції, почалась війна проти України. Якщо би у квітні 2008 року було прийнято рішення про Member Action Plan, я впевнений, що ситуація і в Грузії, і в Україні розвивалася по-іншому, і в Росії самі би, можливо, ситуація розвивалася по-іншому, бо, наприклад, в Україні після того, як очевидно була слабкість проявлена НАТО, пронатівські сили зазнали величезної поразки на наступних виборах, проєвропейські сили зазнали величезної поразки, і на цьому фоні до влади прийшов Янукович. Якщо би НАТО показало свою рішучість в квітні 2008 року, до влади не прийшов би Янукович, і абсолютно по-іншому розвивалася історія. На цей час, звісно, вступ України до НАТО є малоймовірним, скажу чесно, оскільки та ж сама Німеччина, Франція, Італія, Нідерланди, Іспанія, Португалія, вони кажуть, що ми не бачимо реальної загрози з боку Росії. Для цих країн загроза є більше тероризм, є міграційні кризи, є інші виклики, які йдуть з півдня,
взагалі з інших регіонів, вони кажуть, що якщо ми зараз приймемо Україну до свого складу, то ми відразу отримаємо проблему з боку Росії, яка почне вже загрожувати безпосередньо і нашим країнам, кажуть, в цих країнах, в Німеччині, Франції і так далі. І тому вони кажуть, якщо ми збережемо Україну і Грузію в сірій зоні між Росією і НАТО, то в принципі ми збережемо стабільність самого альянсу і не будемо здійснювати ескалацію відносин з Росією. Тобто, в результаті ми матимемо більш позитивний розвиток подій для самого НАТО. Логіка тут є, їх можна зрозуміти. І, в принципі, ситуація є такою, на жаль, що зараз Україна і Грузія хочуть вступати в НАТО. В українській конституції навіть записано, що ми маємо ціль вступити в НАТО, Європейський Союз, але, на жаль, сама ситуація всередині альянсу до цього не сприяє, і Україна прагне розвивати двосторонні контакти зараз з Сполученими Штатами, з Великобританією, з Польщею, Румунією, країнами Балтії, Канадою, для того, щоб, можливо, створювати нові союзницькі стосунки і, можливо, створити організацію поза НАТО. Якщо в цій організації будуть, наприклад, Сполучені Штати, які мають достатньо ядерних ресурсів, щоб балансувати з Росією, то я вважаю, що така організація була би навіть більш ефективною за НАТО, оскільки сучасне НАТО, воно є занадто аморфним з точки зору прийняття рішень, хоча це можна пояснити дійсно різною оцінкою загроз для різних членів цієї організації. І апошнє питання. Ось Великобританія продає там певне озброєння Україні. Сьогодні у Києві Ентоні Блінкен разом з вашим міністром провів конференцію. А хто сьогодні, на вашу думку, головний партнер, головний союзник у мілітарному плані України, на кого ви найперше звертаєте увагу? На сьогоднішній день, якщо говорити про воєнно-політичну і військово-технічну складову, то, звісно, це Сполучені Штати, які діють з нами по різним напрямкам, в тому числі і $350 мільйонів щорічно виділяється на допомогу. Це є Великобританія, яка надала кредит більше $1,5 мільярда євро на будівництво 2 військово-морських баз і реалізує кораблебудівну програму стосовно оснащення ВМС України ракетними катерами. Це Туреччина, яка у військово-технічному плані, можливо, є найкращим нашим партнером, навіть кращим, ніж Сполучені Штати, бо Туреччина розробляє і виробляє разом з нами найсучаснішу зброю, безпілотники, ті ж самі ударні Байрактар, зараз ідуть виробництво нових безпілотників ударних, ще більш важких Акінчі, і далі йдуть надзвукових безпілотників, які будуть вироблятися з українськими двигунами, плюс Туреччина будує для України корвети, які будуть найбільшими кораблями ВМС України. Тобто саме ці країни, я ще хотів би назвати, звісно, Польщу, країни Балтії і Румунію, які також дуже близькі наші партнери і надають нам, тобто не відмовляються від військово-технічного співробітництва, і можна Чехію в цьому плані назвати, які дуже активно з нами співпрацюють в напрямку продажу і передачі зброї, на відміну, наприклад, від Німеччини, яка стабільно відмовляється від продажу Україні чи передачі Україні військових технологій та озброєння. Дякую велике. Я нагадаю, що нашим гостем сьогодні був український військовий експерт Михайло Самус. Ми говорили про погрозу російського ворвання з Росії, так само з території Білорусі. Ви глядели канал «Свобода Преміум». Для вас працював Празі Дмитрий Гурневич. Дякую за те, що були разом з нами. Бувайте і заставайтеся со свободою.